друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайка, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. За життя пішов колишній голова Херсонської ОВА Геннадій Лагута. Він очолював ОВА за жовтня 2021 року по липень 2022 року. Про те, що Геннадій Лагута помер, повідомив чинний очільник Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Натомість джерела видання «Мост» повідомляють, що він помер в одній з київських лікарень у ніч на 17 вересня. Олександр Прокудін, який наразі очолює Херсонську військову адміністрацію, висловив співчуття родині Геннадія Лагути. Висловлюємо щирі співчуття родині покійного та поділяємо її горе. Розуміємо гіркоту втрати усіх, хто знав, любив і поважав Геннадія Миколаєвича, написав Прокудін. Геннадій Лагута народився 10 серпня 1974 році у Бердянську Запорізької області, а в Херсон потрапив наприкінці 90-х років. Спершу він працював у Державній службі охорони, а згодом став начальником охорони в компаніях депутата міської ради Івана Бебка. У 2016 році Лагута влаштувався заступником директора на Херсонське комунальне підприємство «Сервіс-центр» і пізніше очолив це паркувальне КП. Там чоловік попрацював з квітня до серпня 2016 року, а вже у 2018 році пішов працювати на Ігоря Колихаєва. Від 2019 року Геннадій Лагута був помічником-консультантом нардепа Ігоря Колихаєва, а в лютому 2020 року очолив його партію «Нам тут жити». Депутати обрали його заступником голови облради. У 2021 році Лагута балотувався до Верховної Ради по округу номер 184, а згодом зняв свою кандидатуру на користь кандидата від «Слуги народу» Сергія Козиря. ЗМІ стверджують, що через це 27 жовтня 2021 року Геннадія Лагуту призначили головою Херсонської ОДА, яку він очолював у липні 2022 року. Після повномасштабного вторгнення Росії він поїхав з Херсона і зник майже на півроку, а 9 липня 2022 року його звільнили з займаної посади. Сам Лагута перед смертю давав велике інтерв'ю, в якому зазначав наступне: «Моя позиція з перших секунд війни була простою. Все керівництво, як би це страшно не звучало, мало залишити Херсонщину. Коли її залишила українська армія, усі структури мали залишити свої кабінети, я ще раз говорю. Скільки б у спину мені особисто моїм заступникам не казали, що кинули, втекли, я всім їм кажу, у мене така посада, що мені не до сантиментів. Я з перших днів перебуваю в Миколаєві, теж під бомбардуваннями, без води чи з водою, неважливо, і я намагаюся якось керувати областю, може тим людям, які казали, що я втік, хотілося, напевно, щоб мене застрелили чи в підвал відвели, чи, напевно, вони хотіли, щоб під автоматом я зробив оголошення для всього світу, приміром, про приєднання Херсонщини до Росії. Тут мені не до сантиментів. Усі керівники і навіть мери Херсону. Нової Каховки, які досі там якось керують, мали вийти. Як вийшла вся обласна державна адміністрація, що стосується людей, то ми в перші дні війни, у мене є звернення, у чому б нас не звинувачували, його можна підняти. Підігнали автобуси, де могли, ми підігнали два евакуаційні потяги, і ми закликали всіх виїхати, тому що сюди в будь-якому разі зайде ворог. Ми ж цього не приховували. Ми бачили, що підійшли бригади територіальної оборони, відійшла 59-та, бригада ЗСУ, відійшла поліція, СБУ та прокуратура. Люди самі потім ухвалювали рішення про виїзд. Більшість чекала на офіційні гуманітарні коридори, якими віце-прем'єрка України Ірина Верещук 3 місяці опікувалася, і вона, як ніхто знає, що жодного зеленого коридору окупант не дав, хоча ми мали можливість і завозили продукти та медикаменти, і вивозити охочих. Втім, українці в коментарях пишуть, що Лагута, як ніхто інший, знав про Чонгар всю правду, тому випадкову смерть не вірять. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайка, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!